Сьогодні завершила роботу чергова сесія Сумської міської ради, на якій депутати проголосували за зміни до бюджету на 2023 рік. Розпочали засідання з врученням посвідчень «Почесний громадянин міста Суми» рідним захисників, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Також нагородили почесними відзнаками бійців, які зараз боронять нашу державу, працівників Червоного Хреста та Сумиобленерго. Важливі питання були – це бюджетні питання. І зрозуміло, що в бюджеті пріоритет знову ж обороноздатність, обороноспроможність, забезпечення військових і не тільки добровольчих формувань. Ми сьогодні кажемо про ті підрозділи, які сформовані на території нашого міста. Можливо, вони не зареєстровані зараз, і ми не кажемо, що якщо ПДФО не надходить від військового підрозділу, то ми не звертаємо увагу на його забезпечення, на його проблемні моменти. Ми такого не кажемо, тому що ми відповідальність свою розуміємо. Сьогодні треба підтримувати всі підрозділи, які знаходяться на території Сумської області, всієї України. І якщо хлопці наші служать десь сьогодні на фронті на сході, то ми розуміємо, що листи, які від них надходять, їх треба задовольняти. З міського бюджету було виділено близько 15 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України, 48 мільйонів на облаштування бомбосховища в закладах освіти Сумської територіальної громади, для комунальних закладів охорони здоров'я 11 мільйонів гривень, 2 мільйони 800 тисяч гривень Департаменту соцзахисту на матеріальну допомогу сім'ям і благоустрій могил загиблих воїнів. На прохання депутатів міста Торецьк Бахмутського району 700 тисяч гривень субвенції підуть на допомогу лікувальному закладу і забезпечення міста водою. Сьогодні ми також прийняли стратегію і можу сказати, що в стратегії сьогодні, без стратегії ми не можемо сьогодні без нової стратегії бути, тому що і відновлення, і допомога різних фондів, різних інвестиційних фондів, різних грантових організацій, міжнародна допомога, Європейська комісія працюють тільки з громадами, які сьогодні вже мають бачення сталого розвитку в майбутньому. Без затвердження короткострокової стратегії цього не може бути. Ми стратегію прийняли одним із перших міст в Україні, як і область наша зробила це в минулому році, так і в цьому році ми одним із перших прийняли нову стратегію, вже вдосконалену під сьогодення. І можу сказати, що одним із важливих напрямків цієї стратегії також є і відновлення економіки, і відновлення всіх соціальних інфраструктурних послуг, і головне – це місто Суми, місто Фортеця. Ми це все розуміємо з вами, ми розуміємо, що всі ті споруди, комунікації, фортифікації, захисні споруди, які ми побудували вже на території нашої громади, навколо нашого міста, вони залишаться в подальшому. І це буде історія не тільки, історія захисту нашої території, кордону, вона буде не тільки нашого міста, вона історія також буде і Конотопа, і Шостки, і Ахтирки, і Тростянця. За словами Олександра Лисенка, незважаючи на складну загальну ситуацію, знайдено ресурс для фінансування розвитку фізичної культури та спорту на Сумщині. На організацію активного дозвілля дітей, оздоровчих заходів та підтримку закладів з фізкультурної спрямованості з бюджету виділено більше 1 мільйона гривень. Частина коштів буде спрямована на придбання спортивного одягу, обладнання та інвентарю для ДЮСШ.